вітаю у Буславі Мінською покупною пілігримку. Не могу не отзначить, что ваша специалистичная пилигримка каждый год все больше и больше людей собирает. Это вельми добро. Хай добрий Бог усім благословляє. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Скажи ласка, запрошаю. Маті чекає. Казимир Станиславович. Рада вас видеть. Я не ожидал, думал, что будете все. Ой, как вам, як заходил, привозил.